яку ви посилаєте. Слухаю вас. Дякую, Значить, Слободнюку Віктору Миколаївичу було повідомлено 15 листопада 2018 року про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме в одержанні службової особи неправомірно вигоду, саме прохання надати таку вигоду для третьої особи за вчинення чи не вчинення такої службової особи, яка займає відповідальне становище, інтересу того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданого службового становища. Значить, вина Слободнюка Віктора Миколаївича на даний час повністю підтверджується зібраними по кримінальному провадженню матеріалами, а саме рапортом про вчинення кримінального правопорушення від 5.11.2018 року, значить, протоколами обшуків від 14.11.2018 та від 15.11.2018, протоколами допитів свідків Лавренюка ПП та Сачинського ВГ, матеріалами негласних проведення протоколами проведення негласних слідчо-розшукових дій. До речі, вони вже розтаємнені? Так, ваша честь. Розтаємнені? Так. Є роздаємлені протоколи місяця в матеріалах кримінального провадження, на що я ссилався на початку судового розгляду. Зважаючи на той факт, що Слободнюк вчинив тяжке кримінальне правопорушення, законом відповідальність за законом, за яке передбачено позбавлення волі у вигляді на срок від 5 до 10 років з конфіскацією майна та забороною обіймати посади чи займатися певною діяльністю сроком на 3 роки, а також відповідно до статті 45 Кримінального кодексу України, кримінальне правопорушення, яке інкримінується Слободнюком, відноситься до корупційного злочину. А тому у разі обрання, визнання судом в подальшому Слободнюка винним в вчиненні даного кримінального правопорушення, до нього не може бути призначено більш м'яке покарання, ніж передбачене законом, або прийняття рішення про звільнення від відбування покарання. Що стосується ризиків, передбачених статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України, я хочу наголосити, що метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваних, покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігти спробам. Саме яким спробам запобігти? Це переховуватись від органів досудового розслідування, впливати на свідків, які в подальшому, які вже допитані, та в подальшому інших перевізників, які будуть допитані, які здійснювали збір грошових коштів. Тому що Віктор Миколаївич є впливовою людиною і є підстави достатньо вважати про те, що на даних осіб буде здійснюватись вплив, а саме тому, що вони проживають в Козятинському районі, що вони здійснюють там свою підприємницьку діяльність. Тому є достатні підстави. Крім того, перебуваючи на займаній посаді, Слободнюк в подальшому може продовжувати вчиняти інші кримінальні правопорушення. Тому, враховуючи вище викладення, тяжкість кримінального правопорушення, що загрожує Слободнюку, та те, що він, перебуваючи на волі, зможе вчинити ті вище перераховані ризики, які я назвав відповідно до статті 177 Кримінального кодексу України, це свідчить про неможливість запобігти цим ризикам шляхом застосування більш м'якого запобіжного заходу. Тому прошу суд застосувати до Слободнюка Віктора Миколаївича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 60 діб. У мене все, ваша честь.